Глибоке червоне від Віктора Сидоренко. Можна побачити її в реальному часі. Глибокий насичений червоний кольор. Є. Та поряд з краплаком червоним. Наскільки є різниця? Так, він більш темний, а від Сидоренка більш світла фарба. Можна це роздивитися. Також поряд я покладу сіну палину, яка має також червоний підтон, але вона більш до коричневих якихось відтінків, як на мене. Так, ще раз роздивимося. Ну, дуже червона, яскрава, насичена, подобається. Можна брати. Є різниця з іншими фарбами, підходить. Також вона в розбілі. Швидесенько, щоб не займати часу багато. Ага, гарний шкіряний відтінок виходить. Подобається. Лайк.